Мої вітання, шановне панство. Сьогодні хочу записати не просто якийсь огляд з інвертора, а поділитися саме своїм реальним досвідом, використовуючи DE 6K гібрид, так званої DE 6, вже більше ніж за майже 2 роки. І чесно скажу, за цей час я вже настільки звик до цієї системи, що вона стала частиною мого будинку, моєї квартири, а може і життя навіть. Це вже не просто інвертор, а реальний центр всієї домашньої енергетики. І найголовніше, це не тест на столі, не рекламний огляд, а жива система, яка працює кожен день з батареєю, з Home Assistant, з автоматизаціями, з мікроінверторами, з реальним навантаженням, з блекаутами, з зимою, з літом, з хмарами і з всіма іншими. І от сьогодні хочу чесно розказати, що мені реально подобається в DEA, які є мінуси, і чи взяв би я його ще раз. Тож, поїхали. Перше, що мені дуже подобається в DEA, це його гнучкість. Я не знаю, чесно, багато інших інверторів у цій ціні, які дозволяють настільки глибоко будувати свою систему. Тобто це не просто коробка, підключив панелі і забув. Ні, тут можна реально експериментувати. І у мене система за цей час працювала з батареями, з IC Coupling, з мікроінверторами, з Home Assistant, із прогнозами погоди, з автоматизаціями керування навантаження, з автоматизаційним відключенням мікроінверторів по сок батареї, з телеграм-повідомленнями і навіть з автоматичними сценаріями під зарядку автокару. І це реально дуже круто. Тобто ти починаєш із простого інвертора, а потім поступово будуєш навколо нього вже цілу енергетичну екосистему. І ось це, мабуть, найбільший плюс у DEA. Друге, це робота з Home Assistant. От тут, чесно, для мене DEA просто відкрив новий рівень автоматизації, тому що коли ти бачиш генерацію споживання, заряд батареї, мережу, експорт, імпорт, прогноз сонця і все це в одному дашборді, це реально крута штука. Я думаю, багато хто мене зрозуміє. Ти починаєш не просто користуватися електрикою, а реально керуєш нею. Наприклад, у мене автоматично можуть вмикатися навантаження, коли є надлишок сонця, або навпаки, система сама може відключати частину генерації, коли батарея вже повністю заряджена. І все це працює майже без участі людини. А саме завдяки DEA це вже може досить глибоко інтегрувати. Третє це IC Coupling. І от тут, чесно, багато людей навіть не розуміють, наскільки це цікава тема. Тому що можна комбінувати гібридний інвертор, мікроінвертори, різні масиви панелі, балконні системи, додаткові стрінги і фактично поступово масштабувати систему. У мене, наприклад, є мікроінвертори, і система реально працює як єдиний комплекс. І це дуже цікаво для тих, хто не хоче одразу вкладатися величезні гроші, а хоче поступово розширювати сонячну станцію. Тепер, чесно, про мінуси, тому що ідеальних інверторів не існує. І перший мінус – це прошивки. От тут реально треба бути обережним, бо після деяких оновлень поведінка системи може змінитися. Наприклад, у мене після одного з оновлень змінилася логіка роботи IC Coupling. Раніше система через частоту могла нормально обмежувати мікроінвертори, а потім оновлювання це почала працювати вже по-іншому. І це той момент, де треба розуміти, якщо у тебе складна система, не завжди потрібно гнатися за новішою прошивкою. Інколи працює не чіпай. Другий мінус це те, що DEA все-таки не для зовсім новачків. Тобто, якщо людина взагалі не хоче розбиратися, може бути важко, тому що тут багато налаштувань по типу КТ, режиму батареї, генпорт, смарт-лот, пріоритети, обмеження експорту, таймінг, автоматизації. І, якщо чесно, без YouTube, форумів і спільноти деякі речі зрозуміти важко. Але з іншого боку, саме це і робить DEA таким потужним і гнучким. Третій момент – це SolarMan. Ну тут або SolarMan, або DEA Cloud. Іноді хмара працює не ідеально. Затримки, оновлення не миттєво. Інколи щось можна підтуплювати. І чесно, після того, як я перейшов більше на Home Assistant, локальна система мені подобається значно більше. Тому що вона швидка,
стабільна і дає набагато більше можливості. Це один дуже важливий момент. Це правильно, налаштувати, КТ, цей датчик, котрий де, багато хто людей не розуміє, для чого він. І от тут реально дуже багато людей роблять помилки, особливо коли старі лічильники. Тому що якщо неправильно поставити КТ, можна отримати ситуацію, коли ви думаєте, що ви даєте в мережу 50 Вт, а старий лічильник вам це ще це й рахує як ваше споживання, і це дуже важливий момент, який треба розуміти ще до встановлення системи. Ну і найголовніше питання: чи взяв би я дею ще раз? Чесно, так. Особливо, якщо людина хоче не просто інвертор поставити і забути, а хоче будувати розумну енергосистему, тому що де дає великий простір для розвитку. І Home Assistant, і автоматизація, і прогнозування, і мікроінвертори, і розширення системи це реально відкриває величезні можливості. Так, є свої нюанси. Так, треба трохи розбиратися. Так, інколи доводиться сидіти ночами і налаштовувати. Але коли ти бачиш, як вся система працює, як єдиний організм, це реально кайф. Тому, шановне панство, якщо вам цікава ця тема сонячної енергетики, Home Assistant, автоматизація та реальний досвід, підписуйтесь, бо далі буде ще багато практики, експериментів і чесного контенту без магазинної реклами. І ще раз хочу повернутися. Купив би я Дею ще одну? Так, я куплю собі ще одну таку шестерку і включу їх паралельно. І у мене буде 12 кВт. Можливо, додам ще більше сонця. Можливо, повноцінно підключу батьків до системи, а не буду їх обмежувати, коли у мене за велике навантаження. Ну, це все буде попереду. Тому лайк, підписка, на все добре, Па-па.